небезпечна ситуація. Ви хочете цього? Ми цього не допустимо. Я вам ще раз кажу. І колишній там... Питання прописки стоїть самої. Прописки тільки. Тільки прописки. Прошу вас внести якісь роз'яснення для нього. Бо він говорить. Йдіть до влади, хай дадуть роз'яснення. Я кажу, слухай, кажу, мене жінка прописана в Тернополі, проживає тут. Він не хоче видавати пропуска просто мешканцям, які живуть. Є поняття, що живуть по факту люди. Вони не, тут не прописані. Я, і він каже, там написано в рішенні міськвиконкому, що тільки той, хто прописаний. Я вам розкажу, як колись перекривали Майдан Шептицького. Розкажу вам. Таке саме було. Мешканці. Ми тут там проживаємо тощо. Поробили 10 цих і давали кожному цьому, розумієте? Тобто ми знаємо, чим це закінчиться. Це закінчиться крутими машинами тих, які він там будуть їздити біля ратуші. Він отримав від ОСББ документи. Ну і що? Люди, де, які проживають в будинку, все, більше нічого ніхто не хоче. Всі виконуємо, всі діємо по тих правилах. Олег, вивчив по конкретному питанню. Тільки я знаю, я кажу, до мене вже підходять і прокурори, і мінти, і депутати, ті, що в електронних деклараціях показують по 6 годинників від мільйона до 6, і багато чого іншого. Питання, тільки взагалі треба, Олег, опрацюйте, щоб перекрити ще, додатково перекрити центральну частину міста, ще рухатися далі, перекрити Лесю Українки, перекрити інші вулиці, тобто іти далі, щоб оці круті на цих лендкрузерах і на всяких цих, щоб раз і назавжди запам'ятали, стають 300 метрів від ратуші і собі пішки йдуть, а то в неділю кожен приїжджає на такій машині, і цей кожен хоче свою дупу вести до ратуші. Не буде цього. Ми за тільки про Європу чомусь приїжджаємо, ніхто, всі стоять 500 метрів від центру, йдуть пішки, і цей. У нас кожен, якщо він в прокуратурі працює, в мінтурі працює, чи колишній бандит, то він мусить бути біля ратуші.